People think I'm supposed to be the expert here in training about PTSD. Багато хто дивиться так на мене, і їм здається, що начебто я тут експерт по питанням ПТСР. But I hope you realize that everyone here has something to contribute to that education. Але ви маєте розуміти, що і в вас, і через вас, і для вас Господь уже багато що зробив, щоб навчити вас багатьом цим речам, що стосуються ПТСР. You all know a lot about how to help people with PTSD. Ви насправді знаєте набагато більше, ніж ви думаєте, по тому, як служити цим людям з посттравматичним стресовим розладом. But perhaps you just didn't realize you knew this much. І, можливо, ви раніше просто не усвідомлювали, що ви дійсно дещо вже знаєте і вмієте. So what I've just been doing is trying to provide a context in which all of us can contribute to that. Тому моє завдання в тому, щоб, викладаючи вам, також заохочувати вас до того, щоб ви ділилися досвідом і інформацією. Before we go into this last session, let's have a quick word of prayer. І знову ж таки помолимось, попросимо Господа благословити. You can stay down. Можете сидіти, можете вставати, як вам зручно. Father, once again, we submit this time to you. Отче, ми знову ж таки підкоряємо і віддаємо, присвячуємо Тобі весь цей час. We ask that your Holy Spirit would teach us what we need to know during this time. Ми знову ж таки чекаємо, Дух Святий, учи нас тому, що Ти хочеш вчити. We thank you that you want to teach us. Ми дякуємо, що Ти, Дух Святий, хочеш вчити нас. I just pray that you will help each one here to be alert and to learn what they need to learn. Молю, Господь, дай нам оце дух навчання, щоб ми були такі, які здатні вчитись і приймати щось нове. And help myself and Sasha to be able to communicate well. І допоможи мені і Саші донести те, що Ти хочеш до людей. We ask this in Jesus' name. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Amen. Амінь. Now you all have, or will have, two books. У всіх у вас будуть або вже є дві книжки. And the reason we wrote these books, I think, is very important. І причина, з якою ми написали ці дві книжки, нам здається дуже важливою. We realized that there were many books written about PTSD. Ми розуміємо, що є багато книжок, які написані про те, як допомагати людям з ПТСР. But either they were coming from a totally secular viewpoint, Але в більшості вони світські, тобто не мають християнського контенту. or if they were written by a Christian, it was just about their own personal experiences with PTSD. Або якщо їх написали християни, то в більшості написали просто про свій досвід. Тобто не загальні принципи, а тільки свій досвід роботи з ПТСР. We wanted to try to combine the two. І от ми вирішили поєднати одне і друге. We wanted to bring the things let me start over. We wanted to combine the best insights from the medical community and the psychological community. Отже, ми хотіли поєднати те, що може запропонувати християнська громада, медична допомога, психологічна допомога. And with the principles that are found in the Bible. І все це поставити на підґрунтя біблійного вчення. For thousands of years, the Bible has had much to say about those how to help people who are traumatized. Ми усвідомлюємо, що протягом тисячів років Біблія має достатньо сказати для людей, які пережили ПТСР. But we wanted to make a material that could be used as a Bible study situation in a small group. Але ми хочемо також, щоб у вас був оцей додатковий матеріал, який допоможе, буде допоміжним матеріалом на ось таких групах, де ви можете працювати з цими людьми. And as we go through our time here today, I'll be working pretty closely with the notes that you have there. І зараз ми будемо говорити про певні такі речі, які тут у вас в конспектах, які вам видали роздруковочки, ви бачите. In your notes you see the main philosophy of our Bridges to Healing approach. Суть філософії підходу «Мости к исцелению». I want you to just go ahead and read that.
Прочитаем просто. Целителем является Бог, а не мы. Бог хочет с нашей помощью создать такую атмосферу, при которой Он будет иметь оптимальный доступ к телу, разуму и духу пережившего травму человека, чтобы исцелять его. All right, so our mindset is God is going to cause the healing, not us. Отже, наше ставлення до цього всього процесу таке, що не ми щось робимо, там, зцілюємо, змінюємо чи щось відновлюємо, а Бог. We are just like the farmer who is creating a good environment. Знову ж таки, ми як ті фермери, які роблять так, щоб була атмосфера, середовище сприятливе для зростання і з'явлення плодів. We pay attention to the dirt. Отже, ми ті, хто копаємося в грязюки. If the dirt is right, the plants will grow. Якщо з грязюкою все нормально там на землі, да, все там зроблено правильно, оброблено, то будуть плоди. It's important that you have in your mind what are the main needs of somebody with PTSD. З іншого боку, постійно, коли ви спілкуєтесь і працюєте з людьми з ПТСР, маємо тримати в голові те, які потреби є у цієї людини. And what I'm presenting today is going to be mostly in the context of a small group type ministry. І знову ж таки, все те, про що ми будемо говорити, в більшості ви маєте в розумі застосовувати до тієї уявної групки, з якою ви працюєте, або ветерани, або їхні сім'ї, і ви з цією групкою працюєте. Okay, so here you are, you're starting a group. Отже, ви почали таку групу. And maybe there's 3 or 4 or 5 or 6 combat veterans. І, можливо, туди приходять 3, там 5 ветеранів бойових дій. Or maybe there's the same number of wives of combat veterans. Можливо, з ними приходять стільки ж дружин. And as you're looking at them, you're going to especially be asking, what are their needs? І коли ви постійно з ними будете зустрічатись, ви маєте мати на увазі, які саме вони мають потреби. As we think about the combat veteran, this is a good list of things that they need. А коли ви думаєте про них, то ви маєте думати про їхні потреби. Покладіть там десь біля себе, якщо хтось буде ззаді може роздавати. A lot of them need forgiveness. Перш за все, багато кому треба прощення. They may need forgiveness from God for things they've done. Перш за все, прощення отримати від Бога за все, що вони зробили. They may need forgiveness from other people for things that they've done to them. Прощення від людей, тому що вони ображали або чинили щось проти людей. Or they may even need to forgive themselves. Іноді їм треба самим себе простити. Second thing is we want to help them to understand what happened to them. Наступне, ми маємо їм допомогти, щоб вони зрозуміли більш-менш, що з ними насправді сталося. They need a method and a place where they can actually process what happened to them. Їм треба певні методи, певне місце, де вони можуть зрозуміти, аналізувати, через що вони пройшли, коли були в цих травматичних умовах. They need to be able to connect with God for power and for transformation. І щоб мати цю силу для аналізу і для змін, їм треба зв'язок з Богом. Probably they need control of their symptoms. Їм треба навчитися контролювати свої симптоми. They need hope for the future. Їм потрібна надія на майбутнє. They really badly need some friends who understand them. Їм дуже потрібні, перш за все, друзі, а по-друге, друзі, які спроможні розуміти їх. They also want and need respect. Також вони дійсно потребують певної поваги. They want to have their honor restored. Їм треба, щоб оце почуття гідності, яке в чомусь вони втратили, повернулося до них. Now, the third item there is, what should your main objectives be? Третій пункт нашого плану. Які ваші головні цілі? Very simple. Перш 4 за things. все, 4 штуки. Number 1, Перше, delivering some helpful content to them. знайти щось таке, що їм допоможе, певну інформацію, певні шляхи допомоги. You won't have to worry too much about the content because you can get all the content you need right here and in the Bible.
На даному етапі ми вам трошки допомогли з цим пунктом, тому що приготували для вас цінні книжки розумні, і також у вас є Біблія. And of the two, the Bible is the more important І content. ми згодні наголошуємо, що серед нашого посібника і Біблії, Біблія більш авторитетна і ефективна. And as you glance through here, you'll see that the Bible is all the way through it. Але коли ви будете продивлятися через сторінки цих книжок, ви побачите, що ми вибирали спеціально, щоб ви цього не робили, ті місця з Біблії, які будуть найбільш ефективні і будуть допомагати і влучно і так далі. And the second thing is, your objective is to get them talking. Наступна ваша мета, що ви маєте на меті зробити, це допомогти оцим людям з цієї групи починати розмовляти, виговарюватись. They need to talk about their traumatic Їм situations. треба дійти до того стану, де вони почнуть більш-менш спокійно, хоч якось, говорити про те, що вони пережили. You're providing a safe place where they can do that and feel comfortable about it. Як ми казали, вам треба зробити таку обстановочку, такі обставини, де дійсно вони будуть більш-менш почувати, що вони можуть почати щось розказувати. You are not there to deliver a lecture. Ви в цій групі не для того, щоб раз за разом читати їм там лекції або проповіді. The main thing you want to do is generate a discussion. Знову ж таки, так чи інакше, маєте шукати того, щоб були дискусії, щоб люди більше говорили. Thirdly, you want to provide an environment where God can work on them directly. Третє. Ваша відповідальність в тому, щоб створювати таку атмосферу, щоб ці люди могли мати вплив Бога на них більше. And as I mentioned last time we were together, you want to set up these various avenues of support for them. І пам'ятаєте, ми говорили через спілкування з християнською спільнотою, що ці всі шляхи через різних християн, через слово, ми дозволяємо Богу служити цим людям. And as it lists there, connecting them with the Holy Spirit, the Bible, with each other, with you as the leader, and with the manual. І для того, щоб була ця атмосфера, ви долучаєте силу Святого Духа, ви використовуєте вірші з Біблії, ви даєте їм спілкуватися один з одним, з вами продовжувати спілкування, з пособничком, з тим підручником, книжкою, і щоб вони могли самі з собою нормально говорити, аналізувати свої думки. And then eventually you want them to be able to connect with themselves. Тобто, щоб зрештою вони могли самі з собою говорити спокійно, нормально, здраво. Because in very many cases, their identity, their self-image is shattered. Тому що в тому то й річ, що у них пошкоджене розуміння, правильне розуміння самого себе, хто я. And you want to help them to kind of put that all back, well, you want to be a part of God putting that all back together again. І тому ваша задача дати можливість, знову ж таки, Богу через вас і через різні ресурси зібрати цих хлопців і їхніх дружин знову докупи, щоб вони могли нормально, свідомо функціонувати. And then fourthly, you want to get them into some kind of service to other people. І четверте ваше завдання – знаходити шляхи, як ці люди вже будуть переставати бачити себе жертвами, а почнуть допомагати якось брати участь в житті, в служінні іншим людям. You don't want these people just meeting in your little group week after week after week. And Тому that's що it. ви не хочете зробити, знаєте, як то кажуть, консервацію, самарінувати цю вашу групу, і щоб вони тільки залежали від вас і один від одного і марінували в собственному сиропі. If you do that, they'll begin to become ingrown and stagnant. Ви розумієте, що якщо таке буде, то воно буде на болото перетворюватись, де будете варитись і не буде живого входу і виходу. So you'll want to find opportunities all the time to get them thinking about others who may have needs that they could meet. Але що важливо в цьому, це якось намагатись так, щоб не ви їм казали, а от давайте допоможемо ось цим, а щоб вони самі приходили до висновку, що їм є можливість комусь допомогти, що вони можуть комусь служити. And these can be any kind of needs. І це може бути служіння, різноманітні. Maybe there is a widow who's having a difficult time taking care of her children or of her yard. Можливо, це якась вдова, якій важко дивитися
своїми дітьми і прибирати там в саду і ще щось робити. Maybe there's somebody who is unable to do some repairs at their house. Можливо, у когось там зламався кран і ніхто не може його відремонтувати. Maybe there's a church that needs a group of men or a group of ladies to come over and help them to accomplish something there. Можливо, в якійсь церкві треба пофарбувати стіни і можна за їду, як то кажуть, попрацювати в тій церкві. Maybe one of the group members has a friend who's having a very hard time, and so perhaps all the group could come to that guy's house and, spend some time with them, take him along with them on some kind of a fun outing. Можливо, у когось хлопців там є знайомий, який закрився вдома і не виходить уже там 2 тижні, то може група хлопців може зібратись і піти до нього там на чай, і, як то кажуть, все ж таки зайти додому і поговорити по-мужськи. So you're getting them thinking outside themselves rather than always be thinking about just themselves Отже, and their знову ж таки, problems. ви маєте підводити їх до того, щоб вони почали аналізувати, дивитись, хто є навколо них тепер уже, кому вони можуть допомагати, а не тільки фокусувати тільки увагу на них. The fourth point there, who are you? What is your role? Цікавий 4-й пункт. А хто ви? В чому ви особисто? Яка ваша особиста роль? Well, first of all, realize that you're not really the leader. Перш за все, ви маєте зрозуміти, що ви не є лідером. God is supposed to be the leader of the group. А Бог має бути лідером цієї групи. We may use that term for you just out of convenience sometimes. Ми можемо там офіційно в наших там звітах і так далі для зручності казати, що ви лідер такої-то групи. But you must realize that God's the leader, you are like a facilitator. А для вас важливо розуміти, що ви дійсно служитель. Ви той, хто ви раб цим людям, ви, тут красиво написано, координатор. So here's the requirements of a facilitator. Отже, хто ви? Ви можете сказати, ви приймаєте цю групу, ви просто її служите. To have a heart to love and to care and to listen. Є певні вимоги до такої людини. Маєте мати серце, яке може любити, піклуватись і давати, щоб світло осяяло цим людям з вашого серця. Just to let your light shine in that group of men or women. Просто маєте бути спроможні оце світло доносити до людей. Secondly, a willingness to look to God and flex according to His direction. Друге, це коли ви маєте мати дійсно готовність шукати Бога, бути гнучкими, тобто готовими на якісь зміни, а не там я вирішив, то тільки так і буду робити. Remember what I said last time about what our mindset needs to be to God? Пам'ятаєте, як я говорив, як наш розум має бути налаштований на Бога? Our prayer needs to be, okay, God, what are you doing with these guys in this group? Тобто в молитві ми маємо не казати, що Богу зробити з цією групою, а запитувати, Боже, що ти робиш з цією групою? How can I fit in with your plans for them? І от в цій роботі, яку ти хочеш робити і вже запланував в цій групі, яка моя роль? Де ти, що ти хочеш, щоб я вписався? And you may have certain plans for a meeting. І дійсно у вас може бути якісь плани, своє там бачення, що може там треба робити. But then as you get started, it becomes clear that God says, no, forget about that. I want you to go this direction. Але може бути таке, що ви вже оголосили, що ми будемо робити це. Тут трах-бах, Бог відкриває геть зовсім інші двері, це закриває, тому не опирайтесь. Будьте гнучкими, щоб поміняти якісь дії і плани і зробити те, що бачите Бог хоче робити. And then the third requirement is simply humility. І третє – це впокореність, покора. Make sure you realize God's in control and I am just His servant. Нам треба собі нагадувати, що Господь все контролює, що не ми всім керуємо. All right, fifth point there, how to start a group. 5-й пункт такий більш взагалі конкретний, як взагалі зібрати таку групу. I talked a little bit about this in our last session. Ми тільки що говорили перед цим трохи про це. Just remember that general invitations and announcements normally do not work. Ми говорили, що якщо ви розвішуєте красиві дуже оголошення, де попало в самих найкращих місцях, скоріш за все вони не будуть ефективними.
personal invitation is pretty much the only way to get them started. Найкращий і практично єдиний спосіб – це коли через особисте спілкування, особисті запрошення ви людину приводите на ці групи. This may be the hardest part of having a small group ministry like this. І насправді отакі особисті запрошення частіше за все і є одною з найтяжчих частин того, щоб організувати такі групи. Simply getting them to start coming. Це дійсно одне з найважчих – заставити, примусити в гарному сенсі цього слова хлопців або їхні сім'ї приходити на такі зустрічі. But if you will take the time and the effort to bring those first 2 or 3 or 4 people to that group, Але якщо ви будете з терпінням, любов'ю, наполегливо запрошувати, будуючи стосунки, хоча б там 3-4 людей, and God begins to do things in their lives, і Бог почне робити певні речі в їхньому житті, and then they start bringing some of their friends, і вони почнуть приводити своїх друзів, and then the momentum starts and it really begins to grow. і далі воно може рости ще більше. But like I said, it's hard work at the beginning. Але я спочатку вас попереджаю, це дійсно є важкий труд. Don't get discouraged if it takes a while to get it going. І якщо треба витрачати багато часу, не розчаровуйтесь, то є нормально. The first year, when we were trying to start a group in Eugene, Oregon, nobody came. Well, only a few people came for the first 9 months. Перші 9 місяців, коли ми починали групу в Аризоні чи в Орегоні, приходили десь 2 людей протягом цих 9 місяців. So me and 2 other leaders would show up at this church every week, and maybe only one person, maybe 0 would come. І ми з іншими служителями приходили там в церковне приміщення, де мала бути ця зустріч, і було таке постійно, що або одна людина приходила, або жодної не приходило. So we would spend that time and we would pray. І ми просто, якщо ніхто не приходив, залишалися там і молилися. After a while, more people began to come. І через ще якийсь час пару людей почали з'являтися. Now we've got a group of about 15 to 17 people that are there very consistently. І я знаю, що зараз в цій групі, саме в тій групі, постійно приходять 15-17 людей. And there have been 3 or 4 from that group who are ready now to start other groups too. І десь 3 чи 4 з тієї саме групи розпочали свої окремі групи. And so it's going to continue to multiply out. Тому воно буде розповсюджуватись і продовжуватись. Second page, number 6, time issues. Наступна сторіночка, 6-й пункт. Питання щодо планування. Question of how long should the class be? Наприклад, скільки має тривати одна зустріч в такій групі? How long are small group Bible studies normally here in Ukraine? Ну, якщо у вас в Україні є домашні групи в ваших церквах, скільки вони зазвичай тривають? 2 години. About 2 hours. 2 години з чаю на печеньку, включаючи ті кафе. So people are pretty used to that time length. Отже, для нормального пересічного громадянина це нормальний такий час потинятись десь 2 години скільки, так? If so, that's a good length for this too. Отже, якщо для нормальних так, то і для цих теж підійде. In America, that's a little bit long. А для американців, наприклад, це досить довго. So most of our groups will last about an hour and a half. У нас максимум це 1,5 години, якщо вже там все таке смачне. So for most Americans, that's pretty good. Тому, наприклад, для американців 1,5 години це потолок. But if Ukrainians are more spiritual, go 2 hours. Ну, якщо українці більш духовні або печеньки більш смачні, то ми не знаємо, але це добре, щоб це не було. Go. How many weeks, how many months to get through the book? Добре, якщо розібралися, близько 2 годин спілкуємось разом, скільки годин, або, вибачте, скільки тижнів, місяців збирати цю групу? The principle is not to go through the material, but to help the material get into the group members. Ну, принцип тут такий. От у вас є група, і ви ж розумієте, що ви вивчаєте цей матеріал. І суть не в тому, щоб тривати групу стільки, поки не дочитаєте книжку до кінця. А суть в тому, що поки вам потрібна ця книжка, то ведіть цю групу.
І скільки цій групі відбуватись, тривати, залежить від успіхів цієї групи. It also depends on the pace that the leader is able to set. А також це залежить від тих темпів, які може задавати лідер, який веде цю групу. But to be honest, it's normally going to take a group between 9 months to a year to actually work through this slowly. Але в принципі, якщо йти в нормальному темпі, так з терпінням, спокійно, то рік можна проводити таку групу. Now it's best not to tell a person, would you like to join a Bible study group that will last for a year? Ну, краще дійсно не говорити з людиною там, а хочеш приєднатися до біблійного вивчення, група, яка буде тривати протягом року. Most people are reluctant to commit to that long of a period of time. Тому що більшість людей, вони якось не хочуть, знаєте, там, погодитись на щось таке, що цілий рік тепер вони будуть, типу, прив'язані до цього, пообіцяти. You probably want to break that up into like 12 or 15 weeks. Тому ви можете так мати такий період, наприклад, 12 тижнів, тобто 3 місяці. And just say, we're going to go for 12 weeks and then we're going to take a break. І, наприклад, можна сказати, що давай спробуємо щось там подосліджувати, пообговорювати десь місяців зо 3, а потім зробимо перерву. And then you can reevaluate and decide if you want to go into the next group. Ти побачиш, що тобі там за 3 місяці, подумаєш, подивишся, і може ще на 3 місяці захочеш до нас приєднатися. But I'll tell you, it's very rare that somebody ends up going through 12 weeks and then does not continue on. І я хочу сказати, що якщо дійсно удасться вам цю людину утримувати десь 3 місяці, то скоріш за все вона вже залишиться з вами і наступний рік. Let's look at number 7, group dynamics. 7. Підходи до спілкування в групі, групова динаміка. There's 3 basic approaches. Тут є 3 основні частини. One is for a person to just go through this on their own. Перше – це соло. Це коли людина сама вивчає цю книжку, читає для себе. That's good, but I'll tell you, it's pretty rare that a person would actually do it. Це добре, але дуже мало гарантій, і досвід показує, що навряд чи він сам дійсно все це прочитає. The manual will take people to places that are sometimes upsetting and uncomfortable. Справа в тому, що, розумієте, в цій книжці ми маємо піднімати такі питання, які трохи буде некомфортно, трохи боляче людині все це там аналізувати. It's going to make them work through things that perhaps they don't want to think about much. І книжка буде закликати про щось подумати і щось робити, що людині може бути неприємно. Yes, sir. Тобто ви допускаєте, що можна лечити ПТСР, вручив чоловіку книжку, і він сам він You just give that book to somebody who has PTSD, and they can actually by themselves go to it. Yes, it does happen. Допускаю, що можна просто віддати книжку і відправити, куди йому там треба їхати, і хай сам через це. If a person is very intrinsically motivated and can focus, then yes. Зазвичай, якщо ви, наприклад, хоч трошки більше знаєте цю людину, знаєте, що людина має самомотивацію, самоконтроль, і вона сяде і цю книжку від корки до корки десь там перечитає, то ви можете відпустити його наодинці з цією книжкою. But for a lot of people, when they get to the hard places, they just say, "Oh, I don't want to." Але дійсно, в більшості випадків, коли людина намагається читати і досліджувати, доходить до тих, як то кажуть, глибокотерапевтичних моментів, де треба щось неприємне аналізувати чи міняти, то зазвичай закриває і каже, та ну, що воно таке. Да. A better way is to go through it one-to-one with somebody else who is stronger or more Дивіться, able. другий пункт – тет-а-тет. Тобто, коли ви наодинці, ви, як, так сказати, консультант, знову ж таки, і оця людина з цією книжкою удвох спілкуєтесь. Це, бачите, написано краще. I've done this with several people. Це я робив з багатьма людьми, ну, наодинці з багатьма. It's just me and one other guy. Тобто я і ще один чоловік. And when he's having a difficult time, I can give him direct help. І коли він доходив до цих складних якихось ситуацій, то я його підтримував і допомагав пройти через це. Як часто періодично ви зустрічаєте? Раз в неділю, раз в місяць?
Then is it still like once a week or something, or twice a week, like once a week? It depends on the person. If they have time, twice a week is great. В більшості ви запитуєте людину, якщо йому зручно раз на тиждень чи 2 рази на тиждень, то будь ласка. Otherwise, once a week is pretty good too. Щоб він сам це вирішував, тому що раз на тиждень це нормально, вповні. But I think the best context is a small group situation. Але я тут написав, що найкращий варіант – це маленька групка. Because then you've got several different avenues of support. Once again, Тому що, як ми вже казали, коли люди разом щось досліджують, то вони починають один одного теж підтримувати в цьому. when one person's having a difficult time, he's got 3 or 4 or 5 or 10 other people who are going to be there to pull their buddy through. А коли один там вирішив, я буду зав'язувати з цією групою, то його сотовариші, собрати, вони там подзвонять, кажуть, слушай, братан, давай вже ми це почали разом, то пішли вже далі разом. In the military, there's a term known as unit cohesion. Cohesion, things are sticking together. Є такий, я не знаю, який у нас такий є термін. Тобто, знаєте, в армії нас типу з клеєм склеїли. Тобто, щось... братерство, таке от братерство військове. This was very important in combat. І в бойових діях це дійсно було дуже важливо, той, хто прикриває твою спину. It's also very important in this situation. І тут ви можете використовувати цей принцип так само. These small groups become a cohesive unit. Тобто, мотивуйте хлопців і їхніх дружин, що ви як оцей підрозділ, де один одного прикриває спину. And it's a fantastic thing to see that when one of the guys is having trouble, the other guys are coming to help them. І, як то кажуть, ваше серце просто розтане, коли ви будете бачити, що хлопці самі намагаються один одного закликати і витягувати, щоб той не здавався, а продовжував все це робити. This is very good for the person being helped. Знову ж таки, це класно, тому що, знову ж таки, людина отримає цю допомогу і підтримку. But it's also very beneficial to those who are providing the help themselves. І ви розумієте, що це також дуже класно для тих хлопців, які намагаються витягнути свого, тому що, пам'ятаєте, ми казали, іншим шукати, щоб допомагати. How big should a group be? Наскільки велика має бути група, розмір? We found that it's best if you can get between 3 and a maximum of 15 in a group. Класно, коли набереться 3 і більше, але бажано не більше 15. It's all right if you just do 1-to-1 or if there's only 2, but if you can get 3, it starts to develop more of momentum. Отже, 1 на 1 це класно, 2-3 теж добре. Але коли чим більше, тим ви розумієте, більше буде клубоку цих речей, з якими треба буде розбиратись. Once it starts getting up around 15, it's becoming too many people. Якщо буде наближатись до 15, то трохи занадто багато людей, яким ви дійсно можете ефективно служити і дійсно впливати. Remember, you're trying to generate discussion, and if there's that many people, guys won't get a chance to contribute to the Ви discussion. пам'ятаєте, що на групі основний вид спілкування – це дискусії, це коли всі говорять. А коли їх більше 10, то уявіть, як там всі будуть говорити. Now let's look at, any questions? Питання? Ні? I'll make sure I missed anybody. Ні, йдемо далі. Ідемо далі. Let's go on. Okay. Makeup of the group. See that? 8. Перше заняття. There's a principle that if Ні, вибачте, состав групи. Вибачте. My fault. there's a principle that if the members of the group are very similar, then it'll be a more relaxed and trusting group. В ідеалі, як тут написано, чим більш однакові за якимись принципами люди в групі, тим воно більше допоможе мати довіру один одному. But if you've got members in a group that are dissimilar, then it provides a broader experience and perhaps more insight. Але якщо, з іншого боку, люди дуже такі різні, то це теж є
Плюс, тому що різні погляди, різні такі обставини можуть збагачувати оце ваше спілкування. So there's actually good about both approaches. Тому і те, і інше може бути успішним. After doing this for about 4 years, I'm leaning more towards the idea of having similar group members. Але після декількох років роботи з групами все одно я бачу, що якщо люди більш-менш схожі за їхнім досвідом і обставинами, де вони були, то все ж таки це трохи легше. But you can feel free to try different things and see what works best in your Але family. знову ж таки, в Україні ми всі знаємо, що у нас це по-іншому, по-особому, то пробуйте, експериментуйте, досліджуйте. One other thing we've noticed is that sometimes if you've got dissimilar group members, their pride winds up making the discussions not as good. Теж є такий елемент, коли група в певному сенсі різноманітні, там такі люди, то є такий елемент певної гордості, що той гордий за те, а той гордий за щось інше, тому що вони всі різні. Like if you have a group that has, in America, a Vietnam War veteran from back in the 1970s, and you've also got somebody who's just come back from Iraq or Afghanistan, then you've got the guy in Vietnam saying, oh yeah, you don't know what a war is like, man, that was a war. Ну, наприклад, в Америці таке було, що коли в одній групі збирали ветеранів, наприклад, В'єтнаму і ветеранів Іраку, знаєте, дуже різна вікова категорія, то ті, хто ветерани В'єтнаму, сиділи, склавши руки і казали, ну то що, діти, хлопчики, сосунки, що ви мені тут кажете, що ви щось про війну знаєте? And there's sometimes the idea that, oh, my trauma is worse than your trauma. Ну, або навпаки, ті, що в Іраку кажуть, наприклад, що моя травма глибша, ніж та, що була там у тебе. Oh, you're only National Guard? Yeah, I was full-time active Army. Або там одні починають, а ти там був з Національною гвардією, а я там був, ну я не буду називати наші підрозділи, але, так сказати, там хлопці трохи наїжджають один на одного. Over here it might be more like, oh, you were actually part of the active Army. I was a volunteer. I did all this without all the help. І як не дивно, наприклад, ви можете не чекати такого, але може трапити, що якщо у вас в групі, наприклад, волонтер, да, і боєць, то вони теж між собою можуть починати там, ти возив нам просто сумки з ліками, а ми там вбирали. So hopefully, if you see this sort of thing developing, you will be able to put it down and say, no, wait a minute. Тому просто майте це на увазі, хай це вас не дивує. Коли побачите, що таке відбувається, то зрозумійте, що то теж нормально і якось це скоординуйте. And this, I think, can be overcome if we would just stress respect and honor within the group. І просто пам'ятайте, що, наприклад, в групі бажано мати такі непрописані правила, що, наприклад, ми в групі завжди поважаємо один одного, там, вислуховуємо до кінця один одного і шануємо там, один одного однаково, там, щось таке пропишіть. It's probably not a good idea to have husbands and wives together in one group. Зазвичай не дуже корисно, коли чоловік і дружина ходять в одну і ту саму групу. When that happens, it tends that the different spouses will not communicate as much. Тому що ви розумієте, так, що коли сидить дружина, то чоловік навряд чи вам щось таке з серця порозказує, переживань і навпаки. There are things that they would feel comfortable sharing with their battle buddies that they do not feel comfortable about sharing with their wife. Досить часто хлопці розказують один одному більше відверті такі речі, ніж вони розкажуть своїй дружині. And the same thing the other way around. І часто так само дружини не розкажуть чоловікам те, що розкажуть подрузі. Especially those things that they're not proud of. Exactly. Да, да, дійсно своїх в лапках. Що? Ви маєте на увазі як кращий факт, як мотивація, що треба це витащити, так? Чоловіки не витягували навіть один одному, да, не розказували? Скажіть. Справа в тому, що ми працюємо в сім'ї. Так.
І коли чоловік і дружина, вони діляться своїми проблемами. І може чоловіка і жінки, або дружина, вони різняться. І це якраз і є момент, коли ви можете і поділитися оцими, як ви раніше знаєте, Зрозуміло. So he's got the basic, of course, because having not usually a different views on things, it would be more beneficial to actually to share those things that they don't want to share. Which of course doesn't understand that it's hard to get them. Right. Yeah. It's true that it would be Ви good to get them to сказали share. дуже правильно, що найкраще було б, якщо б вони знайшли сили все ж таки розказати дійсно і не приховувати один від одного. But it's very difficult for them to be able to share it because of their condition. Суть в тому, що якщо ви з Божою допомогою зможете, це називається вищий пілотаж. Це ви досягнете реального, шаленого успіху, якщо зможете так зробити, служачи їм, що вони зможуть, знайдуть сили один одному розповісти оці таємниці в лапках. A lot of soldiers will have a tendency, because they're soldiers, to want to protect their wife and their family. Справа в тому, що солдат, чому він не буде зазвичай розказувати правду своїй дружині, бо він вважає, що він захищає її тим самим. They don't want them to know the horrible things they have experienced. Він не хоче, щоб дружина знала точно, що він робив оті і інші жахливі речі, які він там на війні робив. Or it may be on the other side of the spectrum. They just want to tell their wife everything and it traumatizes them. Хоча буває і навпаки, чоловік може, чекаючи від дружини підтримки, їй розказувати, що я там і то, я і друге, я і третє, і дружина в шоці, в повному, вона не зможе це винести. But eventually, as the wives and the husbands go through the manuals and process a lot of this stuff, eventually they can probably come to the place of sharing with each other. Але ви можете собі, як лідер, поставити це, знаєте, не програма мінімум, а програма максимум, щоб колись ви доросли з ними до такої кондиції, де вони зможуть, той зможе відверто розказати, а вона зможе прийняти і пережити, і жити з цим. One thing that seems to work quite well Одне з тих принципів, які досить ефективно працюють, is to have husbands and wives come with their own manuals. це коли чоловіки ходять на одну групу зі своїм там книжкою, а жіночки на іншу зі своєю книжечкою. And for the first period of time, all the husbands and wives are together, perhaps having prayer, worship, maybe eating a meal. You mean like at the first part of the meeting? Yes. Тобто на початок зібрання вони збираються разом на початку. І дружини, і чоловіки зі своїми книжечками. Там, можливо, трохи прославлення, трохи спілкування з чашечкою кави. And then they break apart and the wives go through where they are in their manual and the husbands in their manual. А потім в іншу кімнату йдуть жінки і там собі між собою розбирають свої проблемки по цим книжечкам, а чоловіки в іншу кімнатку і там розбирають свої проблемки з цими книжечками. Це якийсь спеціальний курс, це паралельно якісь різні. Оцей один і той самий. Один і той самий, так. Оцей, this is the course that you said that they study in those groups, right? Well, the men would have this book Ну, у чоловіків оця книжечка, and the women would have this book. а у жінок більш стильна така, черненька. Це для дружин, бачите ж там. А нам ще не давали. Я не знаю, я вже Так, для чоловіків не давали. Yeah. Не відвікайте. What's that white color? The white one. Не відвікайте. Завтра для чоловіків видадуть. Спочатку жінкам, ви ж розумієте, спочатку жінки тоді. Так. А потім вже чоловіки, всі, хто дотримується до завтра, достоять. The two books cover mostly the same subjects, І та книжка, в принципі, говорить про одну і ту же тему. Тобто об'єкт книжки одне і той же. but actually there are more issues for the wives. Але, ви будете здивовані, більш ретельно і широко воно прописано для дружин. Там більше моментів, з якими треба боротися. Here's the men's
Бачите, чоловіча трохи тонша. Here's the woman's book. Це трохи товша, товстіша. You can see Бачите? more issues. Для жінок більше матеріалу для читання. About 100 pages more Не issues. чесно. Десь 100 сторінок. А? Та однозначно, ви мені розкажіть. Кажу. А проводить женскую группу мужчина может? Is it possible for men to do a women's group? Or is it necessary? And to lead a women's Да. best not. And what about the opposite? Or the opposite. Women leading a women's Ніяких протилежних статей. Чоловіки вчать чоловіків, жінки вчать жінок. Запишіться. І не перепутайте. Yeah, Конец починання. there can be a lot of problems. Самі розумієте, там стільки буде проблем, коли вони почнуть відкриватись один одному і спілкуватись, що хай Бог милує. Yeah, we're trying to create an atmosphere where the people will say things and discuss things. Ви розумієте, що ця вся атмосфера довіри, і оце все, це має бути однополе. So if a group of combat veterans are being led by a woman or by a wife, there are many issues that they're going to feel reluctant talking about. Тому зазвичай, якщо буде група ветеранів і жіночка буде намагатися, розповідь, що вам найбільш важко, тяжко і гидко, то що там ці хлопці і ті жіночки розповідять, хоча іноді буває, але краще не нам. Yeah. Now I will say that we have had some successful groups where there's a combat veteran or a veteran, a man leading, many male combat veterans and a couple of female combat veterans. And it was a very successful group. Єдине, були такі успішні групи, де був чоловік, який був учасником бойових дій, і в більшості групі теж були чоловіки-учасники бойових дій, і було пару жінок, які так чи інакше в тій чи іншій ролі, але були учасниками бойових дій. The manual, go through the Bible verses and have discussions, and he's fine with that. Ми просто надаємо йому необхідну інформацію з цієї книжки, цитуємо Біблію про те, про що там тема говорить, і даємо йому уже волю обирати, що він приймає і як він це розуміє. And all of us Christians are praying that eventually this Buddhist will see the light and come to Jesus. І в цей самий час ми з іншими християнами молимо, щоб Господь дійсно просто включив це світло, щоб він побачив правду і став спасеним. But that'll be a work of the Holy Spirit. Але це тільки може бути робота Святого Духа. Good question, though. Гарне питання, дякую. I just always say everyone's welcome. Ми просто, як то кажемо, там двері відкриті для всіх. Let's see, what's our schedule look like? We need to be done here pretty a while ago. All right. What I wanted to do, in your notes, it's pretty clear. Я what's думаю, there. в ваших конспектах дуже ретельно пояснено про 8-й пункт, про що там перше заняття робити, що не робити. I just want to make one point under number 9, homework versus no homework. В 9-му формат про домашні завдання тут написано. Чи варто задавати домашні завдання? It's going to be up to you and the group as to whether or not you assign them homework. Насправді вирішуйте між групою і собою. Якщо група захоче якісь домашні завдання, то щось їм давайте додому робити. And by homework, I simply mean, okay guys, go through pages 25 to 29 before we get together next week. І єдиним домашнім завданням, яке ви можете задати, це попросити, будь ласка, перед нашою наступною зустрічю, там наступного тижня, прочитайте самі з 25 по 29 сторінку, наприклад, ознайомтесь. And fill in the blanks where there are questions asked. І можете попросити, щоб вдома вони спробували відповісти, там де написано, впишіть там вашу думку про то-то, хай впишуть, якщо буде час і натхнення. And when we get together, we're going to talk about what was in there. І коли ми вже разом зберемося, то ми зможемо вже це все не читати, не вписувати, а тільки обговорювати все те, що ви прочитали вдома і вписали. For some people, that's too much. Для деяких людей вони не будуть того робити.
And so, if that's what happens, then it's a very simple thing that you do. Якщо ви бачите, що хоч хтось в вашій групі постійно не робить, то ви робите наступне. Either you or somebody in the group will read through 1 or 2 or 3 paragraphs. Або ви, або хтось ваша там права рука, або хтось там ліва рука в групі попросите прочитати якийсь там абзац чи два. And then you will throw out a discussion question to get them talking about what they just read. І потім ви замість того, щоб їм щось вписувати, зразу переходите до дискусії. Тобто ви даєте якусь думку, яку вони мають обговорити, яке у них до неї ставлення, до тієї думки. Now, where will you get those discussion questions? А де ж знайти ту думку, яку їм запропонувати, щоб вони могли обговорювати ту думку? There's hundreds of them in this leader's guide. Немерено, як то кажуть, от в цьому руководстві для лідера. Там таких думок для дискусій. It's all arranged according to the actual page and area on the page or section that's in the actual book. І оці думки і різні там для дискусій, для обговорення істини прописані згідно кожного розділу, кожної сторінки того розділу, кожного пункту і так далі. Your preparation is very simple. Але вам все одно треба готуватись. Вам легко буде готуватись, але треба. Read through the questions ahead of time. Ви маєте заздалегідь самі перечитати всі ці питання. Decide which ones you want to use. Самі вибрати ті, які найбільше будуть підходити. Write them actually in your own book, Самі маєте вписати в вашу книгу and then you're ready to go. і потім бути готовими вже обговорювати. It's a pretty simple process. Досить простий процес. There is a leader's guide that you already have for when work comes home. Отже, коли війна приходить додому, то ви маєте там лідерське це руководство. And the leader's guide for combat trauma healing manual will be available when, Jeff? Можете следующее делать. Скоро. І це для чоловіків, оці бойові травми. Там It's ready to go. I'm waiting on the printer. Okay. руководство для лідера вже буквально от їде в печать, як тільки печать напечатає, заберемо і роздамо від тижня до місяця максимум. І через несколько недель теж українські версії буде. А через декілька тижнів навіть буде українська версія. When you get the leader's guide, about the first 20 pages has some very extensive instructions about how to lead a group. Коли буде у вас це руководство для лідера, то там перші навіть десь 20 сторінок вам будуть пояснювати, давати рекомендації, щось там попереджати про різні випадки і всяке таке. So what we didn't cover today, you can read later. Тому все, про що ми раптом там забули поговорити сьогодні, то там у вас все буде прописано, ви почитаєте і все будете знати. Jeff, how will they get copies of these in the future if they would like to? We'll probably send them an email. It's a company called Illumini. I-N-L-U-M-I-N-I. Так, ілюміном, знаємо, що They're doing all the printing. Okay. Тобто питання було, як ви всі отримаєте, вже сказав, що це видавництво, як то кажуть, вас знайде, або якимось чином ми вас знайдемо. And they've agreed to sell all these materials just a little bit above cost. They're not making a profit on it. І вони там друкують для нас спеціально за мінімальною ціною, щоб воно нам багато не коштувало, тому це для вас. Well, thank you for your attention this afternoon. Дякую вам за вашу увагу, за те, що були з нами в цей день.